Так, шиковно, так, шиковно. Тут вже й сірок прийшов, видите? Тут він зовнув. Він я самого не лишить. Так, запускаємося потихеньку. У той час треба ще й людям розказати, ось пішли ми. Де там писати? Я не знав, яку бесіду тут. Ага. Хмари ти зелені. Переключайся. Так, у мене піцько подвис комп'ютер. А ну дайте мені минутку. О. Пішли ми. Ну, все, тепер можеш бавити. Ну та що та, добрий вечір, часовані позирачі. Низьки зазбавимо острів, нам обсталося дуже немного, аби ми набрали 2000 жителів у нашому селові. З нами низько Сірок. Сірок нас дуже підтримує у всьому. Сірок каже, ось ми молодці, ось ми поберуємо, бо ми що? Ми клуб на біцігльовання. Айно, сяк. Так. Ну, і ви розумієте, Сірок низько з нами буде видав піввечора, кіт не цілий, бо він таке любить. Він каже, о, бавите острів, одобряв. Одобрімняв. Це як він то каже. Ну, та й туй сме. Такої гиби сме туй були лиш позавчора. Бо були сме туй позавчора. Тут много людей сидить. Ну, вижу, що комп'ютерові стає май тяжко з часом. А може то і не то, може то і не острів. Ану, що там? Щось ми дуже диск грузить. Якісь обнови, це що? Видав. Коротше, так, що в мене тут на очереді? Кладевняся колодязь. У колодязові застряв челянник. А, ні, він робить. Це він Добре. Я думав, що все, ж конець му. Далі у нас на очереді пару хижів. Айно. І демонтаж лісопиль. Айно, бо тут лісопилка за мільярд кілометрів від того направду нелогічно. Так. Туйка, понятно. А, це вже зачалася ярь. Айно, це лише орют поля, зато вони ще такі зелені. Добре, файно. О, зигалиба. Зигалиба. Здоров. Так, нам і сися лісопильня насправді вже тут не дуже штимує. Нам би її може теж демонтувати, а покласти май близько такої тхащі. Тут якраз уже і путь протоптаний. Так і вчинимо. Ось покладемо вона такої першого списку. Так. Оцяк. Добре, колодязь на виробництво знімаємо і порядок. Так, тут у нас повна школа, ні? Тут у нас шилд цуря, сукно. Недостатньо конопеля бульону, або везуть, ні? А що у нас по доставці так слабенько? Мож і тачкарем, і різнороб тачку може. Чого би не міг? Я ж возом не мусив возити. Ну. Як вам нинішній дощик? Я був маленько в шокові. Так, і це у мене зараз буде високий уровень сложності бавлення. Видите?
Розумієте чого? Розумієте чого? Так. Так, тут пак будуть булі, тут пак буде пшениця, посоняк, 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 пшениця. Добре. Потихеньку. Каміння не є. Так, панютино, я вас каміння не є. Балаклія. Деркачі. Заганяємо люди. Добре. Так, то можемо туди скорості маленько дати. Туди ми, посунемо демонтаж лісопилний сюди. Та й сюди все. Сяк даже вчинимо. Тут закид не є каміння. Та найся займуть ділом. Інтересно, а демонтаж буде такою реверсно від монтажа? Ну, демонтаж має шиковний. Гіся строїло. Ну, добре. Так. А що вам хобит епенсі? А у вас ніч такої не є. Угу, інтересно. Нате мало грошей. Так, Балакія. Там каміння. 5000 куплю. 5000 ото много. А я їм що можу продати? А я їм епен нічі не можу продати. 130 цуря то не діло. Ну. Так, соливарня. Ага. Любитися, як люди суетяться. Ну їх тут много. Їх тут много бігати. Ще майтуй. Тут між іншим можеш покласти, наприклад, ще якусь лавочку. Бо вони не лиш бігали, ще деколи і спочивали. Цяк, а перед тим ще дерево якось посадити. Ясен тут посадити. Оцяк. Добре. Так, тут знесли. Знесли. Ага, ну, добре. А друга ся построїть, та й буде порядок. Так, олій, мед, сукно. Там люди вмирають. На Тимітові кінчаться місто. Треба зась треба зась докласти нові гроби. Ну, буде. Раз доста. Умирайте на здоров'ячко. Місто вже є. Так, добре, а там...
У деркачі прийшлись ми. У деркачів. А що б хотів купити? Каміння. Каміння можемо купив. Добре. Продаме угля. Продаме обуви. Я не знав, на що я сив торговлю все занимав, чесно. О, цуря вже 430 унь. Вже є що продавати. О, яблука. Та й купити віддав желізної руди 5000. Та й буде якраз файно. А це сутоня якісь булі дома. Нічні. Та ліпше купити. Айно. Та ліпше купити і буль. Кіко. Хоч 5000 куплю. Буль. Муки теж 3000 куплю. Сушену рибу можу ти дома заготовляти. Нормально. Здоров'я, Стасію. Ну, може ще не дуже варошай, бо вже 1300 людей мав. Перше було більше, або повмирали. Так. Треба ще валяльні класти? Не треба, а чи нормально? Перед того. Не є раз такого ж повного вовна. Так, туйка на роботу людей візьмемо. Так, мерефа. Що у нас з мерефою? Ми сіль продаємо, так і все. Путкове. Та й більш ніч, ні? Лен мені треба. Олій ще не вчинився, добре. І ся бавка Стасію кличе Острів. Я її бавив того року. Та й цього року вже у нього чий 9-й стрім. Так, цих баранів можеш вирізати раз. Так, тут що? Тут так само видав. Один, другий, третій гет. Четвертий гет. Що в мене там із ту сироварню? Бо сирся так і домак не чинить. Масло сяде чинить, ні? Як поникати туй? Статистику це продається. А ну, де то в мене там було місцевий ринок? Ну, базари домак пусті. О, туй щось є. Значить, маслося продає, та й піціцько сирся продає. А сметану я і не чинив видав. А кінзачити 4 сметану ще. Ти ще ну, жуну на роботу взяти. То видав, мені треба ще один коровник коло всього класти. Це як? А тут ні, є ще одна сироварня. Це лише єдна. Є в нього тут сироварня. Або кажу, то ж помало молока. Та я видав буду що чинити? Я видав буду... Так, сесюсь ми лісопилку кіть построїли. Та сесю туди мож... знести. Ну та ви порожніть.
Добре, то що, мені тут ще один коровник построїти, чи ще одну вівчарню? Як буде ліпше? Коровник построю ще один туди. Виробництво. Коровник. Так. Всяк такий коло молочарні буде. Який максимальний прогрес вароша, ніхто не знає. Бо теоретично ліміта гиба не є. Теоретично. Ось і змучений. Я просто голову помив. Ото дуже много сил забирати. Тоже мав довге волосся, густає татуся соглашу. Епін під дощами не бігай, бо доста було... Унесло то свого дискомфорта, знаєте. У родині Васів родилася дитина. Василій! Так. Туйка свини 28, кампець. Тут треба ще одну сесю. Ще одну скотобі... А, поблизу немає тачки, кампець. Так, де тут нам тачки? Туйсу. Треба ще одну туди стоянку тачок туди. То транспорт і торгівля, айно. Стоянка тачок. І одну туй покласти. Ну тут покласти. Або ще треба. Стоянка тачок. Помало вам тачок, я вам дораз укажу. Всяк. 3 нові стоянки тачок. Та дораз і самі тачки ся вчинять. Так, добрий вечір, добрий вечір. А, Стасію, ти ще не раз не видів ту паніку, бо сороканю ганьбив бися. Так, кам'яниця ся построїла. Туйка люди роблять, а туйка люди ще й се не позабирали. 180 цих дощок треба перевести сюди. Та й буде порядок.
Ай. Так. Густодовголосі руснаки всіх країн капчаємося. По роках. Ну, Ники, тут не є такого, як було в імперії, що ти там переходиш у слідуючий вік із кам'яного в бронзовий та і так далі. Туйка, Ники, все це почало у 1710 годові, а щось таке, тепер уже 1758 гід. Значить, всьому селові приблизно 50 годів. Айно, тут перві хижі, 37 годів. Перві хижі заселилися 37 годів назад. Так, стоянка тачок. Додати тачки. Людям хибити інтересної ідіння. Я з тим раз ніч не вчиню. Так, ще тачки. То треба вби ІСС. Айно, не є тачки, аби доправити свиню. Та дораз будуть тачки. Так, із Барвінкового прийшли. Поташа в ня нігде шуга не буде. Паленка в ня є. Можеш купити гречки. Хоч 5000. Даже 7. Руду узявим, так вижу. А ніч другого мені не треба, кроме, може, вапна ще 3000. Та й буде нормально. Айно, всяк буде файн. За 37 годів файний прогрес. Ну, доста читавий. Ні, Стасію, тут ніяких замків раз не є. Тут є школа. Початкова школа. Та й церков. Яка тут церков файна. Геть, тут там служить піп. Раз лиш сяк. Так, що тут інтересного можемо ще вчинити? У всіх людей було щось їсти. Посоняк буде. Що вам хибить? Що вам усім хибить? Значить, сісі куплять буль. Сі раз не знають, що куплять, і сісі раз не знають, що куплять. Тяжко. Ні, раз лише початкова школа. Уже в ній є 6. Ну того мало, ви розумієте. Нова родина селиться в нашому місті. Єй! У сисю хишку? Оці якось забрав це що? Або ніде не писав, би якось забрав. Дереш умер від старости, ну, сигіняшний, як уже є. Богдана Сокирка вмела від старости. Тут чим далі, тим більше людей мре. Все небезпечно. Севня що Олійниця. Богдан Шульженко вмер від старости. Кампець. Тут дораз у ня не буде міста на тими тої з такими темпами. Так, у всіх проблема з їдінням. Як їм помочи, не знав. Всіх їм усіх направив на забивання, або порізати їх не можуть. Порізати їх не можуть, бо
не може доправити свиню, бо тачки не є. Круто. Тачки ся чинять. Айбо мало. Грабарня... Ага, грабарні у нього вже 4. А може ще строїти. Ту спокійно можу покласти ще грабарні. Значить, виробництво. Грабарня. Покласти хоч 2 туй, де була сися. Де була лісопилка. Бо я вижу дуже много шкур і так іще ся обстає на складові, а вони ся портять, вони не вічні. Сесі збирають кору і будуть її безконечно збирати. Ага, усім хабить кора. А де ту кору взяти? Ясно. Значить, там ото не дуже ефективно. Ага. А у вас що? Куру добуваєте? Щось не дуже. Таке, бо в мене і ту є лісопилка. Ні, чекайте. Де є? Ту є. Туй. А куру чого не чинять? Не все розумію, що як фунгує. Не є всі бавці Стасію онлайна ніякого. Так, із ідінням вам ся фурт щось не любите ще. Що б вам такого понапродавати? Добре, кітісь ми вже туй. Та треба би сюди потягнути корову. Одну. Другу. Бугая. Та й все. Так. А, Стасій би хотів зо мною онлайн забавити. Ай, ну Стасій би много чого хотів. Так, кого би ще перемістити? Ще одну корову можеш сюди перетягти. А з цих двох на зарізання туди.
А як бабку глядаєте, крім того, бо там був онлайн, ну-ну. Так, перебачте, мусимо маленько ся відвлікти. Одну штуку рішити. Значить, що у нас тут? Поперетягувалися вже корови? Не поперетягувалися, лише тепер їх ведуть. Привели їх, то так вона розпасти, ні? А куди їх ведуть пасти? Що так далеко? Чого так далеко? Куди? Куди? А, на поле то. Та можеш дати таке. Обурихся не маліє. Не маліється, добре. Тут, правда, швидко витоптали, ну то таке. Онлайн-стратегії є направду повно. Ну, та я за Age of Empires якраз перше споминав. Так. Руном за то перше споминав. Так, гречка ся не портить, гречку везу. За той час у Мерефу я можу продати путкову та й сіль, та й все. Так, грабарню. Обися лиш знайшла то та. Так, тачкар, різнороб тачкою. Обися лиш знайшла кора. Кажете Стасію, Босорканя ж можеш Майнкрафт бавити. Та й не буде біди. А, сесі вишні чекали, видите? О, дровни є. Так, дораз будуть. Купили сте. Нова родина селиться. Єй, давно такого не було. Так, ту й куру сте знайшли. Щось сте не знайшли. А де тут ту куру добувати в таких кількостях? Треба, видав, покласти додаточні склади на то. Де буде, наприклад, сама кора. Даже не туй, а десь сюди коло цих грабарень такої покласти, не? Так. Ну, зачалося, значить, туйка буде. Пшениця не може бути, а може бути гречка. Тепер кожне поле, на якомусь буде збирати врожай, буде мати щось всякое. Тут теж можуть бути лише колопні. Тут ячмінь не може бути, тут буде пар. Так, туйка буля буде рости. На сьому полі теж видав. Та ніч, теж пар мусить бути. Добрі. Так, а туйня нігде не є.
Так, значить, лісопилка туйка. Коло лісопилки склад. А на складові може бути кора? Не може, бо сесі туй ніч не збирав кору. Туй ще годен бути ячмінь. Добре. А сесі куру це заготовляв. Щось не дуже. Треба куру, хлопці, треба. Може таку ще одну лісопилку покласти? Бо май шиковно то. Бо з тим теж суд проблеми. Лісопильня. Сірку, будь добре, я ніч не вижу. Угу. Так, складись ми поклали, тут буде сама кора. К-к-к. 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 Кора. 10 тисяч. Так. Mountain Blade with Fire and Sword. Ражути. Можете ви мені радити много чого. У мене величезна очередь павок, які я хочу забавити. У мене не є часу. Порадь ми час, будь добре. Порадь ми час. Так, нова родина селиться в нашому вароші. Супер. О, тут є болт. У болт треба когось на роботу взяти. І ресурси ся авто заповнили. Круто. Яйця ся будуть продавати. Може, туйся буде продавати ще й сметана. Туйня десь... Ага, так, земля виснажена. Тоже мусить бути пар. Так, а тут що? Тут ще теоретично може бути лен. А тут можуть бути булі. Богдан Карпюк умер від хвороби. О, жесть. Ну, все. Сталася жона з дитиною. Мені треба ще одну родину цирюльників. То не виробництво, то здоров'я, цирюльня. Мені треба ще одну родину цирюльників десь поселити. Туй, наприклад. Нерівна поверхня. А китую дурі. Добре, най буде ще одна цирюльня. Так, тут ячмінь вже не може бути, то теж буде пар туди, добре. Нагодова тамка, ландшафт самий сядіє, це слобіно обирати як хочеш. І це тебе не порозумів, ландшафт це не може діяти. Ландшафтиться. Він стоїть. Нігде не йде. Ага, так, посоняк бути не може. Ну тут можуть бути колопні, наприклад. Тут теж проблема. Тут теж можуть бути колопні. Так, і ще тут на двох полях проблемки. Так, тут ще годен бути ячмінь. І тут так само ще годен бути ячмінь. Супер. Супер. Тут іде робота потихеньку. Добре, добре. Ага.
Сталкер вийшов. Не знав, не знав. О, купіть яйця, будете в порядку. А ви гречку, ти будете в порядку. Так, Балакія. Купив їм від вас був камінь, куплю ще. А вам продам... Що? Я в Балакію не дуже можу щось продавати. Нова родина селиться в нашому місті. Єй! Так. Недостатньо молока. Та туйка вже потихеньку мав то. Мауться вже помалу розонажувати із молочком. Туй молока доста має бути єден. Ну, кіть баранів ще поумітувати. Лишніх. Так, гонець із Мерефа прийшов. Сіль, путкове та й більш ніч. Слободно се вибирати гори, хаща, зима. Там є пару фіксованих карт. Все. Це не хочуть учинити деякий портал, це сообщество для руснацьких геймерів. Могли се глядати людина бавлення в парі. Та то можеш учинити? Айно. Добрі кажете, пані Кобусурканю, аж там на зачатку ви можеш вибрати одну із декількох карт, і там карта вже є фіксована, і на ній пише, які ресурси є, яких більше, яких менше. Ну, айно. Галиба добрі каже, ож, нас не натільки много. Ож, коли ти хочешся з кимось скапчати або щось забавити, то можеш в будь-якому чатіся зазвідати. Причому ти вже у декількох є. Та хіба не вижу проблеми, як з тим. Так, а тут не треба... Ага, тут лише сушенася робить, так я й казав, айно, добре. За вас печатав, поки як. Пишу в СБУ, кого забирати. Так, що там друга грабарня? Чиниться. А, сюди і вапно треба, не лиш кору. Туся кора до мак не збирати. Так, тут ячмінь буде. Ну, знайшов їм проблему. Ож, хибить ми дерево. Даже не тільки дерево, ге іпін кора.
вона гиби вся би малася збирати, або щось це ніде не збирати. Та чиню собі ще одну лісопилку, де буду старатися збирати лише таке. Панас решітник. Переломно Г. Або щось по ньому не видко. Никайте як біжить. Шуп-шуп-шуп-шуп-шуп-шуп-шуп. З переломом, не? Так, доклалася грабарня. Сюди зась 4 людей на роботу. Тут кладка на воду є? Є. Добре. Так, тут у нас що? Значить, сад з абрикосами 8 годів вже має. Я зайшов мінус по грошам, я на то вже і не творю. Тут теж абрикоси 12-річні, а тут 12-річні вишні. Вишні 7-річні, яблука 7-річні, ясно, добре. Так, тут далі буде пшениця, посоняк. Добре. Треба тут такі вибори фростпанкові. А, та ти б мене вже давно вигнали, такое кажеш. Я би і до 500 чоловік не дотягнув. Фростпанкові, я ти кажу, придумав собі. Ну, а никайте, тут і всі позбирали ресурси, кроме кори. І нема оту ту дерев'яну кору де взяти. Кошмар, ужас, страхи. Та що чинити? Туйня є на лісопилка. Ану, лісопилні. Кілько в неї є? 6. Сесю геть забрати. Симулює панас решітник. Ну. Тут таких повно. Вони до 92 годів ходять на роботу кожен день, а далі беруть і вмирають. Не ясно, по якій причині. Так, низько видав буде много майкурти стрім і все. Ви мене перебачте. Так, тут булі посадимо. Ну, все. Пішли продажі. Курячі яйця продають гізбісні. Хоч і з цим порядок. О, 48 яєць, слухайте. 74? Читаво. А вони ся продають таку й туй. А ну, кіть поникати туй на локальний ринок. Ні, вони ся не продають таку й туй. Їх мусить через болт. Туй у всьому... Ай, ну, що вони ся на склад теж носять. Добре. Так, туй нормально на складове. І м'ясо курячого є.
Куру. Так, лише дерева, колоди та й куру. Чиніть мені. Хочу відійти. Побігли на роботу, шуп-шуп-шуп. Фейси взяли, шуп-шуп-шуп, шуп-шуп-шуп, стягли. О, пішла кора. Пішла кора. Який у них пенсійний вік? Не є. Я вас прошу. 1758 гід. Яка пенсія? Соціального обезпечення тут нич. Було би епічно, аж би Мігаль дораз сесев поїв, стрім буде майкуртий, та й нараз кінчив стрім. Ну. Аж так нет, або то, видав, довго не буде. Є в нього ще jedna срочна робота, котрася появила так нечекано. У родині мандриків родилася дитина. Круто. Йой, зимася зачинати. Ха-ха, сем дуже не хотів. Йой-йой-йой. Йой-йой-йой, а сем пропустив. Так, тут буде лен. Тут буде теж лен. А тут може бути ще ячмінь, насправді. Не на тільки земля вона діла ще. А мені треба думати нараз, де я буду ще одну лісопилку класти. Бо тут ся буде все вичищати, ся буде все вичищати. Тут ся заліснює вручну. А цяк садиться. І ся лісопилка тут ще врубує. Ти можеш зачати, видав, авать із цього боку, авать десь тут даже. Тут можеш ще одну класти. Так, нова родина. А, доклалася хижа? Давно ся доклала. То треба планувати ще нові хижі такої. Авать тут у лісопилку класти ліпше, а не туй. Туй, видав, має близько буде ліпше. Так, виробництво, лісопилня. Так, бо треба дали і хижі. Потихеньку, значить. Тут кутова кам'яниця буде в нас. Сяк, та є ну ще оця кубока. Май маленьку може. Ще їм колодців тут накласти. Бо з там фурцує та теж. Ну, що кажете, Велике Піціцьке місто, в якомусь хоче жити. Ну, я ти уповім, що в мене з тим. Ники. Є у мене 94 люди 92-річні, 93, 95, 97. У мене дораз 100-річні люди суд. Айбо свищися на 100-річних. Ники, кілько у мене дітей. Ники, кілько у мене дітей. Це демографічна криза просто. Найся Китай спряче. Де ті всі люди будуть робити, я не знав. Я не знав, наймігрують, так. Так, цирюльня. У цирюльні нараз люди. Пішлися нараз купувати теплої цуря, бо не є дурних. Треба ся гріти. Так, знесення завершено, добре. Значить, мінус одна нерелевантна лісопилня туйка.
А сі куру не чинять. Бо сі деревини много чинять. А сі куру чинять. Ану, завозиться сюди на склад? Завозиться. Завозиться в грабарню? Раз не дуже. А в сесю? Що то було? Так. З Мерефезась прийшли. Пак уже сте не були. Ану, минутку почекайте. У мене там є важне діло. Поникайте, як тут люди класно живуть. Так, звідаться Стасій, коли я буду стрімити Майнкрафт. Ото я раз і сам не знав. Кой прийде на то час. Тамся планує новий івент, кітісь чув. Та на нього 100% буде стрім. Ну, бо мені самому інтересно. А що ви там за баристу пишете, я не порозумів. Угу. Ну, Карася чинить, добрі. Дрова продаються дуже активно. А тут міст не вчиню, ні? Тут міста вже не є. Може хіба ще сюди якісь проверечі. Може, наприклад, виціть сюди міст. А далі ще сюди та й сюди. А це класна ідея. Слухайте. Ще й на лісопилня ся построїла. Куру, а деревину менше. Добре, а що хотів? Також баристи будуть, бо не є де робити тому всім новим дітям. І це смішно. Це смішно. Значить, транспорт. Дерев'яний міст. Ага. Як ото місто зайнято є? Ось. Ну, туй. Це що? Все поташня, добре. З цим теж куру треба, між іншим. Ага, і сі много кори розходують, ясно. Угу. Та тут щось не дуже виходить у мене міст покласти. Сяк мож. Дорого. Айбо не буде. Свищуся. Сяк. А ви ціть сюди.
Добре, план є. Найстроат. Зачали? Зачали, добре. Так, Сейкори дуже великий розход. Так, розумів. Сідали чекаут, сировину та чекаут, та чекаут, та чекаут. 5000 треба мати, це боже. Де вони то все наберуть? Бо і CC чекаут у поташнях своїх. Ну, прийшли з деркачів. Купимо мало звести. Кілько нам треба. Хоч 1000. А вам ми таги все. 7000. Угля. Обуви 1000. Та що ви доброго берете? Цуря 1500. Та яблук. А, у мене навіть тільки не є 1910. Це в перший раз за довгий час, що в мене не є тільки яблук, тільки їм треба. Можеш вже потихо і паленку починати продавати, так вижу. Так, об'явлення. Глядав фушку на руснацькому серверові в Майнкрафтові. Я деякої конкретної роботи, а чи й нема ураз. Треба подумати. Може сядако узве. Так, ану, погадкуйте 2 минути за людьми, як ходять та й спочивають. А мені треба єдно важне діло вчинити. Так. Якое то число? Угу. 145. Я такий не вижу. Або я такий не вижу. Ой. Якась дурниця. Щось таке. О, є. Угу. Як це тяжко. Мусите мені дати пару минут, бо в мене тільки проблема.
Е, п'ять. Як ото довго кивайся. Так, Мигалю, це тебе узнають в Ужгороді як блогера. Так. Люди. Мигаль паралельно трейдить на біржі, но поки як. Почти. Доста близько від правді. Гроші там напряму закапчені, айно. Так, а тут у нас щось стало. Я зайшов довго. Я страшно зайшов довго. Кампець. Так. Ну, все. А чий порядок? А чий порядок? Так, що там пишете? Акції купив, уже впали в ціні, біда. Це є у нас там Кахуський банк, не знав, Стасію, що ти... Не знав, Стасію, що ти хочеш. Так, все, вертаємося в банк. У бавку доста було робити. Доста було робити важні роботи. Треба робити мало і не дуже важні. Все, я вже хочу, бо прийшла зима. Так, тут звість кінчилася, бо я там купував звість. Айно? Має прийти звість. Айно. Ідемо звість. Дораз залізу у мінус по грошах видав. Так, а цирюльник, як там себе чує новий? Щось лічать, айно, щось лічать. Добре.
Може такої нараз ще одну цирюльню класти, бо тут у мене їх не так і много. Три в мене. 4 цирюльні, одна з того боку. Одна в мене туй цирюльня. Одна туй. Одна... Боже, не спознав, одна туй. Ай, ну, 54. Так, гонець із деркачів зась. Як ото? Що би вчинити їстись якоє смачне? Що тут кажете? Чоловіче. Мачанку з грибами. Ото можу собі вчинити завтра, наприклад. Котру я страву май люблю. Я много люблю їсти, насправді. Я много всякого люблю їсти. Мачанка з грибами, ото може єдно з того, що я май люблю. Люблю зрана убитися яйця. Або так, знаєте, вчинити то паранно ж. Утяти 2-3 дарабчика пікниці. Даже не так. Раз на фандлик насічи піцицько солонину, обися натопило масти, туди верече пікницю. Немного, так. Просто бо пахло 2-3 кусочки пікниці. Пак на то зверху убити яйця, і може ще верече солодку папригу насічену, а так просто зверху на туті яйця. Йой! Убися запікали, посолити, а на послідні 2 минути ще закрити кришку, знаєте, оби тут і смолі, що зверху на жовткові, обися піцицько забілили. То із фандлика пак гету таріл, і тому ще усипати пару чорних оливок, урізати парадичку. Бо то хлібчиком берете тот жовточок, так замочали, все, парада. Йой. Най вам дали не розказував, самі знаєте, як ото. Бо дораз вам слина буде течити і мені. О, рецепт мачанки з грибами. Пак я дуже простеньку мачанку роблю, ті чесно. Я дуже... Костя, будь добрий, лізь гет. Що сюди прийшов? Усі мацури мусять прийти та поздоровкатися. Що чиниш? Ай-яй-яй. Ну, сиди тепер тут. Щось це забавка інтересна. І я із мацуром на плечах сижу. Я сижу з мацуром на плечах, з мацуром на плечах. Ай. Константине, скаж гет. Будь добрий. Ану ж вийдьте, на каналові Мегаля Кушницького новий фоловер. Мономайк 0909. Здоров. Так. Каже, ож хибит тигла на постройку хижі. Ану ж вийдьте, на каналові Мегаля Кушницького новий фоловер. Стасе, перестань, я знав, що ти мене фоловив до того. Так, ебутуюня є тигла, ні? Тигла ся чинить. На складу виничай, бо є в нього 2 заводи, які чинять тиглу. Ну, то зараз буде порядок. Так, що там у нас із коров? Кора щось дуже потихенько ся чинить. Щось дуже слабо. І не грабується то шкура. Ай, все, Костя, лізь гет. Костя. Будь добрий. Ти мені той маленько то-то. Костя, іди, будь добрий. Ай.
Ай. Йой. Ить. Ай. Лізь хоч на стіл, будь добре. Ай, все. Сиди там. Ой. Так. Сірку, а ну не гримай дверяма. Зараз будуть на тебе бризкати водою, кіть будеш так чинити. Відміні торгувати прийшли з Барвінкового, а я їм не мав що продати. Ні сира, ні то. Хіба в одних навпак буду купувати, бо в мене гречка ніч не є. Сірку, привет. Капець, всі туй суд. Ту є сірок, ту є Константин такий, біля нього. Всі туй суд. Та мені треба гречки купити 5000. Желізна руда. Ще теж 5000 можу взяти, бо кінчаться. Вапнавня домак не є. Звести мені треба хоч теж 5000 видав. Дорого. Гефраз. Зато у диркачі заганяємо нашого того. Так. Бо Сорканяв тако. Ні, то він це видав з відео, то ж, ну, що за жона, ось це не знав це. Ну, мені це так видить, ні. Так, тут зараз проблема із всяким ідінням. Із шеліякостю. Поникаємо, може, да, що інтересного купимо. Що там із свиньми? Ріжуться? Щось слабенько. Треба віддав. Зась не є тачка близько. Треба мені ще одного гентеша. Десь туйка. Десь тут мені треба ще так, виробництво. Скотобійня. Ацяк. Ну, або що робити з проблемами з їдінням? Всі пішли паленку купувати. Ну, найбуде. Така ж вона, що ворожить. Так, тут і кажу, то ж уже соли повного. О, треба у Мерефу загнати туди когось і впанюти ноги. Ну. Значить що? Це вже квітень місяць там пише. Ну, у многоетажних хижах проблеми з шелеякостю видіння. Ти ніч не вчиниш. Угу. Може тут покласти ще шор простих хижів, таких людських. А цяких. Йой. Так, тут. У Панютиної вже прийшли, а ми їм цуря. О, сукно їм продаємо. 1905. Яблука. Нет. А в одних будемо медовуху брати. 5000. Ой, господичку. Ой. Коли буду стрімити Майнкрафт, казав їм ти ще точно не знав. Або скорше всього буду стрімити Майнкрафт тоді, коли буде у нас івент.
Так, пару простих хижів всяких не похибити, і я їх хочу сперед мостами. Айно. Та й тут треба буде якийсь болт. А, ні, в мене тут є болт. Айно, тут є болт, добре. Так, а ну, бисьте ми босоруками уникивали, бо дораз дістанете. Так, звести не є, пак мається вести. Мається вести, ні? Я там від когось купував звести. Так, а ну, каміння. 2496. Перевести на склад із камінням. Деркачі угля 12 тисяч. Таги все обуви. Почти 1000. Цуря 860. Менше я би хотів. Яблук красний є домак. Добре. Куплю в них буль. 3000. Ну, та й раз добрі. Ага, ну, та й звість куплю туди. Та й звість туди куплю. Що м хотів? Значить, тут теоретично можеш покласти ще пару таких великих моїх хижів. Ні? Туйка на слобідній території. Це туй продовжувати. Централізувати свій урбан. Туй у всіх біда з їдінням. Так і у всіх дораз. Їм ніщо їсти. З панютиного медвухусь ми заказували, з барвінкового ніч такого не можемо. З деркачів. Муки можемо хіба ще купити. 3000. Так. Будь здоровий. Красно дякую. Красно дякую. Так, у Мерефу прийшли, значить з Мерефу ми купимо усю їхню пшеницю. Та й меда 5000. Не звідайте, на що ми так много. Продаємо путкову та й сіль. Та й можеш сушеної риби продати 2550. Ну та буду надіятися, аж шиконуся рішить проблему з їдінням. Бо раз щось тяжко. Ну, грабується вже хоч одна партія шкури 1000. 1300. Господи, такий комош. О, єднася грабує партія хоч. Добре. Сусід куру на другу збирав уже. І туй кору хибит 5000. 3700 вже мало назбирали, має 4200. О, туй дораз партія буде. Так. Балаклія. Цуря там уже ся продає, сесекувати не буду. А в них що можеш купити? Ніч такого інтересного. Віці, свині і все в нього все є. Камінь. Каміння в мене раз доста. Не буду раз туди ніч такого у них купувати. Або з цим треба щось чинити, щось за голодні ігри. Щось це за голодні ігри, я вас відео. Так, тут і так і туди треба тачки. Стоянка тачок. Стоянка тачок. Не так даже, а й сяк.
Тут добрі. Чого не можеш поремонтувати? Що вам хобити? А? Киту є ССЕ. Не ясно. Ну, добре. Заšto із Мерфа йдуть сушу? Се не знав. Не знав. Лише сяк мож. Ну, доклалася послідня хижа в цьому шорові, яка тут мала бути. Так. Панютиное. Значить, з панютиного ми раз М, що можемо продати. Сукно. Щось дуже мало. 310. Щось дуже мало. Так. Не 1310, а 310. Цуря. Не буду раз. Улі 2800. Нормально можна улови заробити, кобоня він ще був. Меда можеш купити ще хоч 3000. Нормально. Пиваничний є. А чого пиваничний є? Де в нього там тут бойлери? А, бо ячменя хибит. Так, скотобійня. Найдіть ми на роботу. Поблизу немає тачки. Дораз буде. Чекай. Дораз ти будуть тачки. Но, нижній стрім видите дуже слабенький. Це 1390 людей, менше 100 людей набравим. Такий ніч. Рішав проблеми голодних. Нова родина селиться в нашому місті. Супер, я за вас радий. Стоянка тачок. Мусить мати тачки. Поблизу немає тачки, щоб доправити свиню. Зато вже зарізали барана. Ну. А тут, значить, можеш покласти ще бовтик маленький. Ну. Що? Ти що тут чиниш? Чи без сяде забрав? По відміні тут будеш. Файний стрім, кажете? Дякую. То яся старав, і не лише я, щеся старав Константин та й Сірок. Вони дуже хотіли, бо все було добрі. Так, бо тут всього одного болтика видав мало, а є ще. Тут є ще. Ага, а нічим заповнити. Ну, добре. Так, з панютиним ми все вже розібрали, айно. Костя, будь добрий. А ну чесно. Джейл? Який джейл?
Це то за що? У родині Порошенків родилася дитина? Чого не на фронті? Ну, добре. А це чого? А чого у вас грошей не є? Що за робота? Та й у вас чого? Так, проблему з їдінням потихеньку кінчаються у людей, аж порядок. А, треба їм було абрикоси купити, ясно. Так би сте нараз і вповіли. Так, сушеної риби купили, та й стало їм добрі. Та й вишні собі купили, та й стало добрі. А, Валентина Кривохвіст умерла, 97 років. Так, що у нас тут на Тимитові? Ще 2 шорики є, нормально. Бавка вже почина так серйозно підторможувати. Ну, це Злата з 2 дітьми. Слухай, Златко, у тебе є 20-річний Федот. У Федота умерла жона. А він не годен собі знайти нову. Так, барвінкове. 7 я ніч не годен продати. Нігде. Рудовня доста раз. Вапнавня більше доста. Його треба десь вигрузити, ні? Так, значить. Руда 1710 іде на склад. Добре. Далі. Що тут ще такого? Вапно. Де в мене вапно? Де в мене склад із тим? Є в мене десь склад, де вапнося збирати. Тут його набити 5000 вапна, наприклад. Так, перемістити ресурси. Вапно 2600. Ні, це може не тачкою, а возом. 2600. На цей склад. Добре. Ну, проблему з їдінням все рішили. Не у всіх іще, айбо дораз у всіх. Кюко кіл лежа жму. Я? Не знав, я такое ніде не пробував. Щось я таке чудне звідаєте. Мені, наприклад, не інтересно, кілько кіл лежа жмете. Мені, ну. Склад переповнений. Інтересно. А треба туди видав окремий склад на хміль? Ай, ну. Тут у мене що? Тигла? Тут у мене що? Тигла? Тут буде хміль. Не знаю, може треба мені буде окремий склад на хміль. Ну, значить сяк. Значить сяк. Айно, наш бивший президент жив у великих пісіцьках. Так, чините ту ікру. Чините, але щось дуже потихо. Так, деркачі. Ай, 15 тисяч. Більше раз не дам. Обуви раз не є. Цуря можу дати 1080. Та яблук. Ну все. Ну всяк.
Та й треба в них дещо купити. Ну, дораз урожайся буде збирати. То зась много треба буде людям заплатити своїм. Так, требася сохранити. У великі піціцькі. Ну, так, складся кладе, добре. Так. Слідуючий стрім буде в залові, ну, 100%. У якому залові? Забились те уточнити. Нова родина! Єй! 1404! Супер! Пересагнулись ми вже за 1400. Айбося дуже слабенько раз. Так, склад. Тут буде у нас хміль на всі 10 тисяч. Ошкілько його там треба буде. Так, туйки у нас, що тут у нас може ще ячмінь рости. Так, хижу доклали, добре. Так, треба мені далі думати за строєння. Бо маленько переживав аж. Треба ми зась великий хижі класти, і то видав буде туй. Туйня буде новий урбан. Нова коцка сяка, значить кладемо кам'яницю на 3 етажі. Да, як так. Ще одну зарку. Ще одну з болтом. Углову. Та й у долину. Ну, раз це і все строїть. Так, барвінкове. А, пак ви у мене ніч не купуєте. Що мені з вас? Ну. Раз не чинів силові, хожу на функціонал. На який? На бекенд чи на фронтенд? Ха! Нова родина селиться в нашому місті. Єй, круто. Родина Шмагайлів. Так. Ну, корася добива. Добре. Добре, тут вже у Надієся, корася добива, тут корася теж веде, і все вже ся грабує. Супер. Потихеньку грабування шкур пішло. Ну, не вся вижу. Що тут ще хибить? Неясно. Вода є, все є. Неясно. Тут везуть. Тут пішло. Грабується до березня, добре. Фух, або там звести вся, де треба. А я вас звесть. Та куплю звесть туди. Так, туй, з чого набити? Ячмінь. Туй. Ячмінь. Ячмінь як... Булі? Добре. Договоримося з полем. Туйка ячмінь. Туйка раз порядок.
лен. На цих маленьких полях тут буде колопні, ні, лен, айно. Туйка теж лен туди. Туйка у нас що буде? Теж лен. Посоняк. Посоняк. Так, требася прийти по вівчарням, порізати лишніх баранчиків. Так, добрі. Із свиньми понятно все, із курятником все добрі. Корови. Так, можеш учинити 2 волів пригодяться. З цих 2 бугаїв туди зарізати. Всього зарізати. Добре. Ага, тут 3-річні воли вже. Можеш їх десь відправити туди-сюди, наприклад. Цих забити, а тих перемістити. Айно. А за той час кукнемо ще, може, сюди. Так, тут 11-річний бугай, його вже можна не сокотити, а сокотити бугая 1-річного. Все зарізати. Ти цих 2 теж. Та порядок. Добре, значить, слідуючий коровник. Тут раз цих телят теж перерізати малих. Ага. Так, тут раз нормально. Баранет. Тут раз нормально не буде. Так, тут бугай 7 гідні. Корови сокотити. Зарізати. Добре. Все. Тут контролом провів. Тут співанка є. Не чуєте, яка файна музика тут? Мені ся любить така тут музика, я її не буду міняти. Так, із Балаклії прийшли. Або сінич не беруть. Цуря 640. Скромненько так. Сірку, привет. Як ти ся маєш? Прийшов із Даня мало в гості. Мені тут доти гроші зичать. Ще 1000. Я економічно сесю бавку давно всрав. У мене цього варуша вже не мало бути. У мене цього варуша давно вже не мало бути. Правду вам кажу. Що, Сірку? Що є? Кажи, щося стало? Прийшов із маленько мене полюбити. Бо я той такий стремлю на цілий інтернет, ні? Так. Ага. Так, туйка буде ячмінь. Буде. Так, родина без грошей. Чого? Бо нігде не роблять. А чого нігде не роблять? Мені ся такое не любить.
найдуть на роботу. Доклався дерев'яний міст, і тепер уже видко, що люди почали сюди ходити напряму. Ура! Бо до того їм треба було обходити Ацяк. Ну, і це в мене май загружений міст. Ніки такий тут трафік. Так, Балаклія, пак ми з вами вже тут. Ми з вами, а чи вже все рішили, ні? Перші сте у нас були. Тут дораз ніко не ходить, пісіцько людей. А тут ніки який потік людей. Йой. Вози, то сесе. Так, треба віддав. Треба мені ще одну стоянку з кіньми. Це не треба. Теслярню, бо мені видав ще одну треба. Вода, виробництво, теслярня. Так, і ту і покласти. Нормально. Хоч яків паяти. Так куди ви тільки гроші кільтуєте? Успокойтеся. І ви теж. Найдіть цю роботу. З Павлином, понятно, у неї двоє дітей, та й вона десь робить. Ідіть десь на роботу. Доста на субсидіях жити. Та й... Ой. Зась проблема. Не гонне свини різати, бо тачка не є близько. Кампець, та ту є Никита. Всі тачки в основанню, ясно. Треба ще одну стоянку з тачками туди. Тачка. А ту є ще одна. Та й ту ще одна так напроти не. Кампець, я в шокові. Та й так вам мало. Та покладу ще одну, та що? Що вже чинити? Щося построїло було. Хижа. Айно. Хижа. Та й теслярня. На теслярню 3-4 людей. Завчасне налагодження. Порядок. Нова родина селиться в нашому селі. Єй! Як немає замовлень? Дораз швидко буде. Так, це ж... А, це коровник. У мене і той коровник є. Йой-йой-йой. Бугаю перерізати. Бугаю перерізати.
На молочко. Я й забув, що в мене той коровник ще йде. Тачки. Так, я хотів волів десь А, сюди треба волів було. Так, не пілуйте. Раз. Гонець із мерефи, добре? Путковитий 1 мільйон соли. А в одних меда се ще куплю. То добре діло. Ти може мало пшениці. Так, треба дуже файний стрім, мушу йти спати. Добре, добре. Ти мені завтра на роботу, та я не буду аж так довго сидіти. Казаємо, що низько стрім буде май курта і все, бо я і зачав низько май пізно ги планував. Так, а я хотів перетягнути воликів. Один. Та й другий. Так, нові родини 1428 людей. Дуже мало, дуже мало. Раз, дуже мало. Ей, гурі полонину. За сивими воликами, за білявину. Ай, дана. Шидиріді дана, гей. Ну, так, ідете? Повів когось волів? Бо я не вижу. Так, доклали мости. Та й зависли. Оп! Роздуплився і побіг. Ну, або ходять сюди люди потихеньку. Когось тут щось доставляє. Желізну руду, наприклад. Так, нова родина ся заселила. Ось цю хижку. А, все, вже хижа повна. Хижа повна, а людям робити нігде. Так, у родині Котових ся родила дитина. Я вас читав ось цим поздоровляв. Ну, інтересно, вони тут проходять, та тут через цей проходить, як підхожу, та туди так ідуть. Кампець поток людей. Вау. Так, деркачі. Ну, тут нам суд гроші хоч дає які, 15 тисяч. Обув, раз у не є, вижу. Цуря дуже маленько. Яблука суд. Та й раз видав швидко, ні? Муковня не є. Та куплю усю, яка в них є. Булівня суд. Сушена риба в ня є. Все мене треба. Звести в ня доста. І желізна руда мені не похибить. 5 тисяч раз візьму. Людей 1438. Значить, я набрав, ну, з груба 100 чоловік за цей стрім. Дуже немного. Туйся обстав сам Ярославчик, 11-річний, сам, та переберися до родини якоїсь. Як і це так? Сам живе дома? 11-річний Ярославчик? Як це так стало? Сему сестра, я так розумію?
Соломія. Це моя якась далека родина, чого у неї ся тут не відображає Ярославчик, а у Ярославчика вони ся відображають. Яка в них собі родина? Жесть. І це може якийсь баг. Ну, бо він... Ні, він не міг у 11 годин. І це мала бути мати, Я не розумів. Ой. Я не розумів. Місячний доход у нього 0. То понятно чого. Ну, Леся скоро би мала вже мати хоч якийсь подроботок, бо Марія Мотилька вже мусить мати якусь роботу скоро. За той час уже в нього 1445 чоловік. Або много з них глядають роботу. То значить, що треба їм ту роботу знайти. Треба їм то вчинити. Так, давайте подумаємо. Виробництво. Ще одну сироварню класти смисла не є, бо в мене є на туй, і вона дуже слабо робить, молока не є. Мож іще... Так, ну, гонець із Мерефи прийшов. Сіль, путкове. Меда раз не буду брати. Давайте подумаємо. Ануш, подумаємо, яку можеш роботу їм дати тут. Ще один торговельний причал не є смисла класти, ні? Ще один торговельний склад. Може. Не знав. Чим їх можеш озадачити ще? Генти ще тут ще й несуть. Нормально. Та й зараз кажу, то ж тачок не є, хоч тачки тут суд. Уже зношений такий 4. Так. Може туди тачкарню тут покладемо, як не то-то. Тачкарня. Як буде у нас тачкарня, там хоч пару людей будуть робити. Та можеш ще одну тачкарню покласти туди? Ні? Тут теслярня, а піляний може тачкарню. Ну, от не дуже піляний. Не дуже піляний. Як дуже вузький проход буде, ні? Ай, тут не дуже стає. А туй? Маленько не стично буде. А туй? Туй би тачкарня парувала, ні? Ацяк. Ей, перфекто. Ну. Ще 2 тачкарні. Дали, що? Там ячменя вам хибить. Скоро буде, скоро виросте. Почекайте півгодика. Так, люди починають щось, коротше, з грішмися вадити. Так і не глядать роботу. Чого? Бо перелом руки. Поняв? Порозумів. Ну, вам ще поможу. Ну, із Златою понятно. Послухай, Федот ти може помочи, ні?
Сунти. А. Ясно. Федот сам сигінь. Стався без жони. Ще й дитина в родині Порошенків, я щось пропустив. Ну не бай. Треба далі думати їм за роботу. Треба далі думати за роботу якусь. Значить, броварня, вижу, не дуже ефективна. Солеварня. Є у мене їх доста. Тиглу робити теж раз не мусай, бо доста людей. Хоч можеш, в принципі, ще покласти на тиглу. Желізну руду не ясно, де можеш класти. Треба будувати біля родовищ руди. Ото де. Ото де. Ото де. А де ото родовище руди? Ех. Може ще сади якісь покласти? Не похибіло, бо видав. Jeden сад туй покладемо. Далі туй можеш ще сади учинити. Що на карті поникати? На карті не вказує такої ж, де є желізна руда. Галичанин зайшов. Здоров. Ну тут далі рішаємо проблему. У нас уже 1454 людей тут же. Нова родина селиться у моєму маленькому Варушові. Мене це дуже радує. Так, туйся що продає? Солися продає до блуду. Файно, то й файно. Бо у многих родин починаються проблеми з грішми. Сірку, ти лежиш на клавіатурі, то не дуже добрий. Пробач. Лясь сяк. Добре? Просто обернися. Сірку, будь добрий, просто обернися з другого боку, аbyś не лежав на клавіатурі. Що там тяжкого? Ну, сяк. Сяк нормально. Ну, сись не глядать роботу, і ся немає роботи, видки в них будуть гроші. Ну, видки в них гроші будуть. Я вам ще 5 карбованців дам, або треба се глядати роботу, люди добрі. Треба се глядати роботу.
Коли біцікльовання у Мукачево? Не знав. Мукачево то тяжко буде. Дуже тяжко. Так, Туся ніч не автозаповнює. Хіба масло. Ну, та й свистатися. Ну, може не штіко треба, бо... Мотря Осьмака умерла від старости. Шкодуємо. Що сталося з відаш, що то бережника болт на серверові? Не можу знати, який болт. Бережник там писав, що він щось продає. Так, тачкарня, значить, треба 5 тачок. Ой. 5 тачок, ти 5 людей віддав. Гонець із Барвінкового прийшов. А, це в ті, котрим ми ніч не продаємо, бо в одних купимо гречку 5000. А чого не то? Чого ми ся цифри не нажимають? Сірку, то ти щось понажимав? Ну, йшло. Желізна руда. Раз є. Звість. Раз є. Паленка. Нормально. Добре. Не пропащуємо. Тудося вести 40 км. Тудося якраз 40 км вести. Айно. Усваляву хіба в одного бока. Та й іпінці у Мункач теж лише одного бока. Айбо отось ми ся на перечин везли, та було тяжко. А на Мукачево буде ще май тяжко. На Мукачево буде ще май тяжко. І на перечин, бо там май береги. Бідний Ярославчик, я не знав, як йому помочи. Кампець. Сам у 11 років вдома ся обстати, то страшно. Ото вже навіть не лише у фізичній планці туди буде діло. Я буду ще вічарні класти. Мені сьогодні що добра стратегія буде. А, не руноє. Ну, осятили бистися. А туй? Туй вже май руноє, айно. Ще 2 вічарні туй покладу. А пеляних великий обурих. Та. Не руна поверхня, не кина. Пеляних великий обурих. Та й накошення сушки. Раз сіко доста. Ремонтується, все, ремонтується, супер, добрі. Позирав би летсплеї від Мигаля на ютубчикові.
Дикими альбавит. Так, панютиноє. Чим нас порадуєте? Медовуху 100%. 5000. А ми вам що? Сукно. 1790. Немного. Або скільки у нас є. 3000 олоу. Та й цуря видав раз не буде. Може й ту місту палити. Ту видав раз не треба. Ту не треба раз. Так, з грішми у вас проблеми? Зась? Абрикос. Яблука. Ні, вишні. Так, тут складся вже переповнив. Не бай, зараз все заберуть. Кора йде та гемиленька на грабарні. Чекаут уже. Тут теж чекаут. Так, де там ще корася дуже активно хуснує. Так, тут на складові дочасно лиш. Тут вже се грабує. Тут се збирать кора, дораз 5000 буде, добре. Тут се збирать кора, тут ще треба всі 5000 цілі, тут треба лише 500, добре. Так. Це ліпше зверх... Що галичанин звіда? Це ліпше вверх їхати зразу, чи коли накатав кілька десят кілометрів? Я не знав, що тобі відповісти. І догорі йти усе однаково тяжко. Мені це так видить. Так, з панютином ми се розібрали, видав, ні? Меда ще можеш купити. Носив родину, я не знав, що чинити. Найби вже йшли геть. Так, барвінкове. Або мені лише треба купувати. І паленка в нього кінчать. Так, тут вже починаються якісь мама серйозні проблеми, вижу. Тут люди на роботі суд. Тут у другій тачкарні теж. Айно. Тут всяде люди роблять. Всяде роблять. Ой, не знав, Стасів, що тобі радити з тим чинити. Чини, що хочеш. Що ти все мене звідаш? Такої би я май знав. Вися там не сважайте. По одну босурканю я би і радий, може, їдіти.
Розбереш ото... Чекай, Стасію, що значить удію болт? Куди його удієш? У гать його удієш? Може вчиниш болт? Може зробиш болт? Айбо удієш? Що чиниш? Що таке говориш? Удіяти болт. Мож, Стасію, біду удіяти. Болт не мож. Ой, так. Родилася дитинка. Супер. Йой-йой, то вже 11:30 годин. То зараз треба буде сохраняти та йти гет. Так, сесі таги все свої проблеми рішать, кой куплять собі меда, абрикос та ще щось таке. Їм треба просто шелеякое ідіння, якісь фруктики треба їм. Айно. А ото ж у них не є гроші, ну, з Поліною ясно, у тебе хоч чоловіка не є. А сі двоє різноробів мають доход, а грошей у них не є. Щось стало. Щось таке стало. Ну, проблеми з їденням потихеньку ся рішають, бо купуються вишні. Ну. Ні, Стасію, здіяти, то не вчинити. То не є прямий відповідник. Учинити можеш біду. Не розумієш різницю з тим, можеш учинити щось нематеріальне, а можеш учинити щось матеріальне. Тому є велика різниця. Ні, навіть не так. Де ти видів, або чув, би так казали? Це можеш ти дати приклад? Бо я нігде шуга такого не чув. Нігде шуга амена. Ну, Ники, Стасію, у словникові є здіяти, або зділати, або не є ні одного прикладу з цим словом. Воно просто у шорові після зробити, вчинити, починити, поробити, або кіть глядати вже діяти, та діяти навпак не перекладується гі щось учинити, а й лише якраз гі діяти. Коротше, мене все маленько міригує. Збирайте урожай, та буде вам щастя, люди добрі. Все, проблему з їденням рішили сте? За сивими воликами та й за білявином. Так, тут зась баранчики. Так, туйка вже не гонно бути такою ніч, ні? Даже лен не годин бити, тут вже буде пар.
Так, хижа ся доклала. Углова. Так, туйко ще гонне бути булі. А туй ячмінь буде. Добре. Так. Люди ся обстають без грошей. Чого? Бо нігде їм робити. Треба їм придумати роботу. Ну, татуй сесь ми вже знайшли, так. Тут, значить, теж буде пар. Так. Сюди туди від цю одну. Другу. Так, баранами треба одного. Сесь дворічний сюди піде. Та й від цю ще одну. Та й оціть. Так, ти що гонно бути? Так, і ніч. Сятили бистися. Так, гонець із Мерефа прийшов. Що би сте хотіли, люди добрі? Соли мільйон, ні? Я вас знав, ви за сіль так... Що? Я буду вас меда куплю. Що там Ярославчик? Ярославчикові дуже тяжко. І це все, що ти можу повісти. Не ячмінь, не булі. Тален хоч не росте. Ярославчик, туй жаліється, що не в нього гроші. Ай бо... Ярославчикові 12 годів. Він се накупував паленки, медовуха, пива, а гроші на їдіння в нього не встало. Та я йому мусив позичити, бо він пішов солонини тому купити. Господичку, ганьба сміх, я ти кажу. І що я з ним учинив? Ніч. Ну, добре, тут вже потихеньку пішло. Урожайся збирати. Мука молися, дораз буде. Пиво вариться, дораз буде. Так, ферментація першої пішла, друга партія саладит. Так. Нова родина селиться, ура! Вони ще не знають, як у мене тяжко живеться. Так, ту й колоп не можуть рости. Ще одна вівчарняся достроїла, сюди зась мені треба людей перед тим, як я туди можу. Так, ту ячмінь. Угу. Нова родина селиться, добре. Ну. Іду, зайду на сервер. Через 3 дні розбана. Ну, всяко то, Стасію. Ніки ніч не візьми там. Не свого. Купіться яблук. Так, добре, тут ще його не бути. Тут його не бути лен. Тут ще навіть буліся можуть посадити. А сюди на другий вівчарник теж треба. Ага. Баран 1 рік. Вівця 1 місяць. Йой. Не люблю когось якось те. Вівця 6 годів. Вівця 1 гід. Вівця 5 місяців. Так, тут вже 3, ти тут пару буде. Треба, аби сте всі десь робили, люди добрі. Булі. Так, тут, а чи будуть... Тут буде лен. Свиня умерла із Праги. Вода їм хибить. Ого.
Сякоєм не чекав. Сякоєм, слухайте, не чекав. Ану, акіть ми покладемо тут ще один колодязь. Або тут є кладка з водою, все не ож. Все якось... Ой. Чи не гонно бути аж такою натико біда з водою? Або слухайте, так є. Свині помирали, бо води не було. Я в шоку. Ще в нас такого не було. Це в перший раз. Тут поліції не є, зато й продали йому. Ну. Їм ся легко жиє, а як се жиє тим моїм жителям Майнкрафту? Паскудно, вони у тебе там у ямі. Накладемо колодязів, бо не було проблеми з водою. О, ткальний робить, супер. Тут ще ячмінь годин бити, тут вже видав ніч. Булі? Ні. Колопні, значить. Тут колопні не гон не бити, і ячмінь не годин бити, і булі не гон не бити, та буде пар, добре. Ех. Ну, забирайте куру. Забирайте куру. Мигалю, тот горня хлопа із бунковом, коли бавити буде. Що в Лаврові? Кой буду мати мало майнерви, може на цих виходних. Може на цих виходних, або то треба бо яся підготовив. Так, не є каміння, кажете? Йдемо туди в Балакію. Та й у Деркачі. А тут дали ще одну хишку.
Так. Каміння дуже треба. Тим часом можеш понатикувати сюди дерев. Ту й вишню. Шипшину. Терпигуску. Тільки березу можеш по прихожу посадити. Абрикос, тую двірці. Та й яблуньку. А так іще можеш тополі попутина натикати десь. Так, тут щось мало дерев. Тут абрикос не буде. Березу. Ти щось таке ще може. Так, тополі тут може цяк. Шориком за тим. За болтами. О, щоб би холодок давало, та й ясен сякий тут. Оцяк. Ну. Йой, усім добру ніч. Ну та яся, в принципі, теж вже буду сохранятися. Вже, слухайте, 11:30. Ну, понамітував їм, видите, сих. Єнош не дотягнув їм піцицько до 1500 чоловік. Є, нова родина селиться. 1497. Ще кітяна родина зайде та буде в ня. Бо скорше не зайде, так ми ся видить. 98. Так. Колодязь. 99. Ну, ще найся у когось родить дитина та й... Єй! 1502. Все. На сьому 100% можеш нинішній стрім кінчати. Хоч мало менше 200 чоловіка, бо дотяглись ми до файної цифри. Всяким ще мікроменеджментом позаніматися. Ну, поранно. Як файно. Слабенький демографічний прогрес, бо низькість ми мали насправді трудний стрім. Тяжко було. Рішались ми всякі проблеми. Кліпом пометав у коменти під пустому каналу. О, супер, дякую. Я пак побзерав. Добре. На сьому раз конець. Красно вам дякую. Майтеся. Все, добру нічку.